Добрий вечір у прямому ефірі «Вісті ТТБ». Сьогодні у випуску мовимо про таке. 21 серпня у Тернополі – День жалоби. На Хмельниччині загинуло 9 жителів Тернопільщини у ДТП. Прийомні сім'ї та усиновлення – шлях до подолання сирітства в Україні. У Тернополі триває форум української молодіжної діаспори. Лічені дні залишаються до святкування 22-ї річниці Незалежності України. Як зазвичай, заплановані народні гуляння, майстер-класи та вже традиційний парад вишиванок. Однак не обійдеться без сюрпризів. Перші приготування бачила наша знімальна група. Замість краваток і костюмів – вишиванка. Посли іноземних країн, державні та громадські діячі побували на презентації параду вишиванок 2013 у Конча-Заспі на Київщині. Організатори цього року обіцяють здивувати глядачів яскравістю, автентичністю та енергетикою. Є майже 7 речей, які ще ми не робили жодного року. В мистецькому арсеналі ми збираємося 24-го. Ми визначимо найкращий голос України, виконає капельна. Ми визначимо найкращу вишиванку, дитячу, жіночу. Ми визначимо місто найкраще, яке презентує себе. Ми визначимо найкращого молодого художника. Символ цьогорічного параду – дивоптах. Кожна область України презентує власного двокрилого, розписаного у колориті та барвах регіону. Першим на огляди прилетів птах із Львівської області. Його створили за ескізом юної дрогобичанки Софії. Художниця розповідає, кольори малюнку підібрані символічно. Жовтий – це знак місяця, зорів. Врожаю. Зелений – це знак весни та воскресіння. Мені допомагали малювати його вчителі. І я вирішила неодмінно використати свої улюблені кольори – жовтий, зелений, рожевий. У перервах гості мали змогу долучитись до народних ремесел, майстер-класи з ліплення вареників, традиційної української вишивки та мотання ляльок проводили заслужені народні умільці. Так майстриня і дизайнер ляльки-мотанки Тетяна поділилась секретом, переконує, за бажання змотати вузликову красуню може кожен. Жодної підготовки не треба, малі діти мотають. Єдине, що хрестик на обличчі, оберіговий хрест, важкувато робити вони його, з маминою допомогою роблять, але роблять. А так, якщо людині цікаво, вона і не помічає того часу, який витратить на виготовлення ляльки, яка потім в неї буде оберігом в домі. Хто зумів упоратися із завданням, отримав ляльку у подарунок. Майстриня каже, з давніх давен ляльку створювали як оберіг із підручних матеріалів. Мотанка оберігала оселю від негараздів та бід. Були і парні ляльки, їх називали нерозлучниками і зазвичай дарували на весілля. А ось така лялька приносила її власнику здоров'я. Її ставили перед образами і завдяки цілющим пахощам вона зцілювала всю сім'ю. Наостанок, аби не порушувати традицію, імениті гості висадили власноруч квіти. Тепер тут справжня алея зірок. Святкування завершили урочисто – феєрверком. Однак свято обіцяли продовжити 24 серпня у День Незалежності. Трагічне ДТП сталося сьогодні зранку поблизу села Порохня Волочиського району Хмельницької області на 209-му кілометрі автошляху Стрий-Тернопіль-Знам'янка. Внаслідок зіткнення вантажного автомобіля МАЗ з мікроавтобусом Volkswagen 9 осіб, пасажири мікроавтобуса, загинули та одна людина постраждала, водій вантажівки якого госпіталізували до районної лікарні. За останньою інформацією, мікроавтобус мав тернопільську прописку і перевозив підприємців з так званого польського ринку у Тернополі до Хмельницького. За попередніми даними, 29-річний водій вантажного автомобіля МАЗ із прочепом, не впорившись з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з пасажирським мікроавтобусом. Наразі на місці аварії працює слідчо-оперативна група.
Кримінальне провадження відкрито за частиною 3 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Про це повідомляє Держслужба України з надзвичайних ситуацій. На автодорозі стоїть тонопліка знаменка 209 кілометрі плюс 500 метрів стадіон трохи пригоди. Передніми даними водій, хто біля МАЗ виїхав на свою зустрічну руку, допустив звідти на автомобілі «Фольксваген». Власне пригоди 8 пасажирів і водій, які знаходили на автомобілі «Фольксваген», загинули на місці пригоди. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян висловив співчуття близьким та рідним жителів Тернопільщини, які трагічно загинули 20 серпня у дорожньо-транспортній пригоді на території Хмельницької області. Згідно з дорученням голови ОДА, створено комісію для розслідування обставин ДТП, яку потрапили жителі Тернопільщини. Це жителі всі Тернополя, 9 чоловік, серед них в основному жінки. Є один молодий хлопець 92-го року, і водій теж молода людина. На жаль, вони всі, звичайно, загинули. Сьогодні в мене відбулася розмова з Олегом Собуцьким, керівником організації «Агробізнес», який транспортні засоби належать іменно йому. Він знаходиться за кордоном, виїхав сьогодні, прилітає у Львів. І сьогодні вже керівники разом з працівниками обласної державної адміністрації, я думаю, тільки вже відбулася в мене розмова з мером міста і з мерією міста, зустрінуться, звичайно, з рідними, близькими загиблим. Повністю бере на себе і похорони, і надання допомоги в дальнішому. Ну, хоч цим же, звичайно, людей, як ми розуміємо, не верне. Це агробізнес, це керівник, який відгукнувся, він розуміє біль і трагедію, яка сьогодні склалася. Ну, і думаю, що завтра ми ще буде прийнято рішення, подивимося наші можливості і з того надзвичайних ситуацій, скільки ще ми можемо допомогти безпосередньо від обласної державної адміністрації. Міський голова Тернополя Сергій Надал підписав розпорядження про оголошення 21 серпня Днем жалоби у Тернополі. Відтак, на установах, організаціях, адміністративних та відомчих будівлях в цей день будуть приспущені державні прапори. Також у місті обмежать проведення масових та розважальних заходів. Крім того, міський голова Тернополя звернувся до священнослужителів українських церков з проханням провести 21 серпня молебень за всіма загиблими в автокатастрофі. Сімнадцять прапорів для підшефних кораблів та частин українського військово-морського флоту виготовили у Тернополі. Стяги урочисто святили на набережні Ставу. У День державного прапора України вони майорітимуть на наших кораблях у Севастополі. Далі детальніше. З 1995 року Тернопільська область підтримує український військовий флот. Цьогоріч голова облдержадміністрації Валентин Хоптян побував з делегацією у Севастополі. Під час зустрічі моряки висловили прохання допомогти з прапорами. Знаєте, є таке ще негласне змагання, яке є між морськими силами, які стоять в Севастополі, в тому числі і Російської Федерації, а в кого буде більший прапор. Я думаю, що наш прапор буде найбільший цей раз і найгарніший. Всього виготовили 17 прапорів, 16 із них за замовленими розмірами для човнів. Один найбільший розміром 9x6 метрів для штабу Військово-морських сил Збройних сил України. Жовто-блакитні знамена освятили. Ми знаємо ще не так давно в радянські часи, як влада боролася проти цього синьо-жовтого прапора, який був для них символом України незалежної від радянської влади, від окупації. І сьогодні ми маємо цей прапор, можемо вільно, він може майоріти над нашою ненькою Україною. Нехай ці прапори стануть для наших воїнів, які захищають наші морські кордони, символом і натхненням на боротьбу. Сьогодні делегація з прапорами виїде у Севастополь. Передати вимпел військовослужбовцям доручили колишньому заступнику командуючого Військово-морських сил України Оресту Марущаку. Я вам доручаю особисто виїхати і передати цей освячений прапор тут, у нас, в Тернополі, в нашому краї, нашому
флоту Збройних сил України. Завтра вони будуть в Севастополі, значить, на наших кораблях, і на 23 число, на 23 будуть підняті на кораблях, над якими шествує Тернопільська область. Це вже голова сказав, корвет «Тернопіль», рятувальне судно «Кременець» і «Борщів», протипожежний катер. Військова частина 2290. Це військова частина берегова, ракетна частина, над якою шествує наша область вже багато років. У вересні делегація з Севастополя із зустрічним візитом приїде у наш край. Ми подумаємо не тільки, як допомагати матеріально, а де, що ми маємо робити тут, це готувати майбутніх моряків. Тому що ми знаємо, що з кожним роком вже у нас строкова служба зменшується, і от корвет «Тернопіль», на якому служать наші моряки, там вже повністю вже контрактники. Так що нам вже потрібно тут сьогодні готувати, тим більше маючи три корабля, нам потрібно готувати моряків у нас в Тернополі. І думаю, що у нас є де це робити, і є фахівці, які вміють і знають, що робити. 12-й в області центр надання адміністративних послуг відкрили у Підгаєцькому районі. У урочистостях взяв участь голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. На Тернопільщині планують обладнати ще 6 таких центрів. Деталі у сюжеті. 50 тисяч гривень із районного бюджету виділили на створення та матеріально-технічне забезпечення Підгаєцького центру надання адміністративних послуг. У двох кімнатах розташовані сектор прийому документів, сектор обслуговування, сектор очікування, дозвільний центр. Тут надаватимуть 44 послуги. Ми сьогодні в області, скажімо, одні з перших в Західній Україні, якщо говорити в сусідніх областей, я точно знаю, тому що до нас сьогодні вже їдуть, дивляться, які вони мають бути ці центри, що тут має бути. Звичайно, це перш за все, що дійсно ми повинні створити умови для наших людей. Це те, що говорить Віктор Федорович, не люди для влади, а влада для людей. Всі роботи, які зроблені в цьому центру, зроблено власними силами. Я хотів би подякувати своїм колегам, всіх, хто приклався до цього. Вітаю всіх, бажаю всім міцного здоров'я, наснаги, успіху і віри в майбутнє. Відкриття сьогодні центру надання адміністративних послуг – це є ще один крок до вдосконалення системи дозвільних процедур. Це ще один крок до наближення до людей. Кожен громадянин, який прийде в цей центр, я переконана, отримує якісну кваліфіковану допомогу, як інформаційну, так і практичну. А принцип оцього єдиного вікна, напевно, що зуміє зекономити людям як час, так і здоров'я. І маємо велике сподівання, що цей центр допоможе покращити нас інвестиційний клімат у нашому районі. В середньому, за дозвільними документами, у Підгаєцькому районі щороку звертаються близько 20 осіб. До роботи центру будуть залучатися наші всі служби району. Це, перш за все, управління соціального захисту населення, відділ Держземагентства. Також буде районна санітарно-епідемічна станція, згідно графіку прийому, який буде дозволяти, дасть можливість заявникам звертатися впродовж цілого тижня, тому що є графік роботи, який є затверджений і буде щоденний графік з 9 до 4 і субота до 3 години будемо працювати без обіднього перерву. Добре, щоб такі центри відкривалися навіть в великих таких крупних населених пунктах, щоб люди могли піти там, вирішити свої питання, які їм там виникають, але так, щоб недовго не ходили, так оперативно вирішити це питання. То дуже-дуже поважна справа, що відкривають такі центри. Я думаю, що це дуже важлива подія в нашому районі, що відкривається справді такий центр адміністративних послуг. Люди можуть вирішувати будь-які питання через цей центр. Голова облдержадміністрації Валентин Хоптян підписав розпорядження про організацію конкурсу «Кращий центр надання адміністративних послуг». Конкурс виявлятиме та поширюватиме передовий досвід роботи таких центрів, підвищить ефективність їх роботи. Як подолати сирітство в Україні, вирішують служби у справах дітей. Серед виходів із ситуації – прийомні сім'ї та усиновлення. У селі Ілавче Тербовлянського району дві родини прийняли дітей, позбавлених батьківського піклування. Побували там наші журналісти.
П'ятирічному Андрійкові більше пощастило, ніж його старшим сестричці і братикові. Він виховується у прийомній сім'ї. А 16-річний Василь і 14-річна Ольга виростали в інтернаті. Наразі діти разом. Без нього, певне, не уявляю без нього життя. Тут він для нас все. Ми маємо для кого жити, ми маємо для кого дбати, працювати. Діти – сенс життя, а любов у самопожертві, впевнений батько Іван Кулька. На початку капку були трохи такі труднощі, але так, до місяця часу, може, такого було трохи, бо всього хотів, а потім після цього все. Звичайно, дитина капку, збитошника, кучерню капку, Переважно гарно. Чарний. Все допомагає і татові, і мамі, і бабі, і дідові. Андрійко дуже активний і творчий, охоче малює. Наразі у хлопчика власна кімната. Він допомагає мамі на кухні, а від тата переймає технічні здібності. Сім'я займається сільським господарством і обробляє понад 30 гектарів землі. Перша прийомна сім'я в Треблянському районі створена 2006 року. Найбільше вдалося створити 2008 році. А зараз стабільно 1-2 сім'ї в рік приходять до нас батьки, які бажають взяти на виховання дітей. Найменша з дітей, яка прийшла в прийомні сім'ї, це трирічний хлопчик, власне, Андрій Копуть-Калець, який виховується в нашій прийомній сім'ї в селі Ілавче. В іншій прийомній сім'ї села Ілавче син теж Андрій. Йому 9 років. І мрії у хлопчика вже серйозні. Хоче стати інженером-автомеханіком. Я буду ходити в 3 клас, мені скоро буде 9 років. Я маю багато друзів, дівчат купа є, маю велику школу, маю багато господарок, маю файного тата, маму. Він любить квіти і тварин. Хлопчик слухняний і відкритий, каже мама Галина. Жінка хвилюється за дитину, зазначає, деяких психологічних бар'єрів подолати ще не вдалося. Зразу було дуже тяжко. Тяжко мені було до нього привикати. Він ще до нині каже, що він мене стидається. Каже, я мами стидаюся. Ще такий він тата ні, а мама він ще. Тата дуже люблю. Моя сім'я вже, Богу дякувати, поповнилася, того, що ми хотіли. Ми чекали. Чекали на то, і Бог дав так, що. Чекали на своє, так? Маємо. Та й Богу дякувати. Хотіли би ще дівчинку. У Теребовлянському районі 9 прийомних сімей. Родинного виховання не замінить ніщо, каже начальник служби у справах дітей облдержадміністрації Степан Герасимів. Питання соціально-правового захисту дітей є одним з пріоритетних напрямів роботи обласної, районних, державних адміністрацій виконкому Тернопільської міської ради. Відповідно до соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича, голова обласної державної адміністрації Валентин Антонович Хоптян ставить перед всіма, без винятку, структурними підрозділами обласної державної адміністрації, місцевих адміністрацій просте і зрозуміле завдання – створити на території регіону світ, сприятливий для таких дітей. Діти – це наші діти, чужих дітей не буває. Чим більше дітей буде в родинних формах виховання, тим спокійнішою буде наша старість, тим достойніше себе буде почувати будь-хто з громадян нашої України. Тут логіка проста. Якщо сьогодні вони в інтернатах, через якийсь час я не виключаю можливості, що в інтернатах будемо ми. Звертаюся до мешканців області. На наше глибоке переконання, найкращий інтернатний заклад з найкращим педагогічним колективом, з наймудрішими, найдобрішими вихователями, з найкращими умовами утримання і виховання, він ніколи не замінить дитині родини. Завдяки прийомним сім'ям сиріт на Тернопільщині менше є, а новостворені родини щасливі. Блакитний вогник запалав у Гринові Підгаєцького району. В урочистому запаленні факела газопроводу з нагоди завершення газифікації села взяв участь голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. Запросили і нашу знімальну групу. На сьогодні природнім газом газифіковано понад 917 населених пунктів області, що складає понад 87% від загальної кількості. Це один із найкращих показників серед газових господарств України. Газифікація у Гринова тривала 7 років, і лише відтепер 30 споживачів села зі 165 матимуть в оселях природній газ. Тепло буде і в сільському клубі, ФАПі, торгових закладах, відділенні поштового зв'язку. Якщо ми темпи не збавимо, то протягом 2, максимум 3 років ми газифікацію в області завершимо. Розумію, що ситуація газова, вона непроста, наскільки ви знаєте, але держава поки все
робить, незважаючи на те, що і міжнародний валютний фонд, і деякі країни, деякі Європи, і Сполучені Штати Америки нам нав'язують, що ми повинні виходити на цінову політику за енергоресурси, в тому числі газ, на світові ціни, європейські ціни і так далі. Але ми розуміємо, що до того часу, поки ми не піднімемо економіку в державі, а тільки за рахунок підняття економіки ми зможемо збільшити заробітну плату. Відповідно до плану перспективного розвитку газорозподільних мереж, передбачено введення в експлуатацію підвідного газопроводу під Гайці Середнє протяжністю понад 16,5 кілометрів, загальною вартістю 7 мільйонів гривень. Нині впроваджено в дію першу чергу будівництва, прокладено майже 7,5 кілометрів газопроводу та збудовано два газорозподільних пункти. Робіт виконано майже на 2 мільйони гривень. Буваючи тут десь неодноразово, чуючи ці непорозуміння, які торкалися відносно газового балону, і те, що сьогодні прийде до вас, цей голубий вогник природного газу, він зігріє не тільки ваші серця, не тільки ваші душі, він зігріє ваші домівки і тим самим покращить ваші соціальні умови кожного дня, і особливо в осінньо-зимовий період. Багатодітна родина Ярем – одна з перших отримала блакитний вогник. Незважаючи на те, що більшість жителів Угринова ще доведеться провести газ від централізованої мережі села, проте сьогодні для них справді свято. Дуже добре, гарно, що провели. Дякуємо всім. Всім. Раніше ви чим опалювали приміщення, ваші будинки, на чому готували їх? Дровами. Ліса, дровами. А тепер буде газ. Якщо ще не можемо ні сказати, бо він тільки не прийшов. Вже як ми будемо палити, будемо виділити. Ну, в всякому разі, то є добра справа. І добра річ. І дав би Боже, би воно і надальше того, що продовжалося, щоб ми палили тим газом. Після завершення будівництва підвідного газопроводу під Гайці Середні буде газифіковано 11 сіл району. Загалом в області на газифікацію чекають ще 85 сіл. У Тернополі розпочався форум української молодіжної діаспори. Триватиме захід до 27 серпня. Він має насичену програму і проходить у рамках ювілейного 10-го світового конгресу українців, який стартує у Львові. Детальніше далі. Світовий форум українських молодіжних організацій діаспори складається з трьох етапів – молодіжний табір, власне, сам форум та діаспора-фест. Другу частину заходу проведуть у Тернополі, очікують представників молодіжних організацій, світового конгресу українців та лідерів тих країн, де молодіжні організації тільки створюються. Нині буде саме відкриття о 17:30. Завтра вся делегація, всі представники молоді діаспори переміщаються до Львова на світовий конгрес українців. Буквально з середи по суботу всі будуть присутні на місці розташування табору, і там безпосередньо буде досить насичена програма, починаючи від зустрічі з представниками влади, народними депутатами. Будуть цікаві ідеї щодо того, щоб навчити наших представників діаспори писанкарству, майстерності, культури, української культури, котра є характерна власне для нашої землі. Важливе для діаспори дійство відбудеться у Львові. Це вже третій за чергою конгрес, що проходить в Україні. Цьогорічний захід присвячений пам'яті жертв Голодомору. Головних тем також цього конгресу, крім питань світового українства, Голодомору, тобто 80-річчя буде і сама євроінтеграція України. Так що, значить, три дні, якщо тобто буде можливість, запрошуємо також до Львова. З'їжджаються, значить, представники всіх громадських українських організацій, які об'єднані в Світовому конгресі українців. Це Світовий конгрес українців, якщо не знаєте, це найбільша така надбудова української діаспори, яка заснована в 1967 році. Світовий конгрес українських молодіжних організацій об'єднує усі молодіжні організації в діаспорах, яких офіційно зареєстровано 35. Конгрес сприяє розвитку молодіжного руху за кордоном. Які головні принципи? У статутах молодіжних організацій українців з діаспори це пропаганда захисту української культури, це вивчення мови, це звищення соціальної активності. Це звищення якихось стосунків з українськими молодіжними організаціями з України.
тобто якийсь зворотній зв'язок. Це постійне партнерство з молодіжними організаціями українськими з різних з всіх країн світу. В одному із районних центрів співробітники Державної служби боротьби з економічною злочинністю затримали за підозрою вимагання та отримання неправомірної вигоди міського голову. Чиновник зажадав від приватного підприємця данину за сприяння. Сюжет сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в Тернопільській області. Міський голова одного з районних центрів на Тернопільщині вимагав та отримав неправомірну вигоду за дозвіл на розміщення атракціону під час святкування Дня міста. За дану послугу міський голова запросив винагороду у сумі 3000 гривень. Здійснити оборудку завадили оперативники. Чиновника затримали на гарячому під час отримання неправомірної вигоди 2200 гривень та 100 доларів США. Міліціонери вилучили отримані ним кошти. Міського голову затримали. Відомості про вказане правопорушення внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 368, в міському голові обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту цілодобово. Санкція статті, яку інкримінують чиновнику, передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Триває досудове слідство. На цьому у мене все. Дякую за увагу і на все добре.